Це не ламає концепцію. Ну, сісти тут навряд чи можна, бо тут мокро. Але оця гігантська морва, пам'ятаю Тараса Григоровича. І мене це просто, ну, я не знаю, мене це щоразу шокує. Я не можу повірити, що от це дерево може бути ровесником Тараса Григоровича. Вон таке склепіння просто, це... Правда, от стоїш просто під цим склепінням і опиняєшся в якомусь, в такій бульбашці якогось не тутешнього світу. Дуб такий вже. Словом, ранній ранок, заходить Роман, мій син, бо старший живе в будинку на Гирлі Десни за Києвом. Зайшов Роман, одягнений повністю вже, каже: мать, вставай, по нас хуярять балістичними, по Борисполю хуярять балістичними ракетами. А я перекрив воду, я йду. Військкомат, вставай. А я така сіла на ліжку і кажу: ну окей, що я можу з цим зробити? Я що, зловлю ці з ракети, то на що я мушу вставати? Я ще досплю. Ну, типу, що я можу зробити? А Рома каже: ну, мать, не знаю, принаймні, щоб тебе хоч у вісні тут ракетою, типу, не вбило. І пішов. Ну, напевно, знаєте, це була така трохи якась відморожена захисна реакція, тому що в такому відмороженому стані я ходила постійно. Тільки один раз, коли ввечері вже Рома прийшов повністю зі зброєю в формі і все, взяв там свої якісь речі, сказав, що він не буде жити в хаті, що він буде жити на офісі з пацанами, ну, бо це якось не дуже добре, там виконувати різні завдання, їздити в Лютіж, в Мощун, там, ловити по Києву диверсантів і жити вдома. Ну, та. От, і він коли пішов, у мене почалася справжнісінька істерика, тваринна просто. Я думала, що то, як я волала, кричала, чув, напевно, весь Протасів Яр. Просто в мене на друзки розбився весь світ. В мене було відчуття, що я його більше не побачу ніколи. Мої, окрім там старшого Василя, ще хлопці, там друг мій з батальйону Донбас, який з ним жив, вони в один бат пішли в цей 134-й, там на виїзді, на Вишгороді стояли. От. І цей Віктор мені каже: Свєта, вези все, що знайдеш просто. Тобто все, що ми повигрібали там у друзів з центрів, які вони закривали, і теж там палили документи, думали, що зайде русня. Це був просто якийсь набір Попандопола, знаєте. Тобто там все, що ми бачили, каремати, кулери для води, якесь печиво, все, що могло якось там згодитися, ми все це перли. Нічого не працює, все стоїть, всюди корки. Тобто навіть якщо в тебе є гроші, ти не можеш нічого купити. І оця паніка, фестиваль паніки і істерики, ні в кого нічого нема. Ну і так поступово, оскільки у нас є машина, ми почали їздити, десь щось там видирати, пробивати і возити на ТРО, потім почали возити броніки. Приїхавши якихось кілька годин тому з фронту, опинившись в Києві, де ще на кожному кроці руїни, сліди дикого фашистського варварства, у місті, де ще майже ніде немає води, світла та мало тепла, побачити акуратно написану записочку на одному із будинків Хрещатицького провулку, що будинок-музей Шевченка відкрито для відвідувань. Із купи розкиданого та поламаного дбайливі руки науковців відродили цей музей. Це, мені здається, як ніби як про наші часи зараз читаєш, так? Таке враження, що просто історія
Це все увійшла зараз, да, от в якийсь такий цей момент, де все зібралося просто не як лінійно, та, от відбувалося там, що ми пам'ятаємо, тоді то було, якась тяглість, а ніби воно зараз все от в одному моменті, і ми бачимо, що все повторюється. Плакат 44-го року, там на танку ще букву Z. Да, і буде... Погоджуєтеся? Абсолютно. Гарна картинка. У нас тут Ромчик. Це ж... Господи, прекрасна вітрина. Взагалі, в чому проблема, я не розумію? Що ми селюки. Я кажу, для селюків треба грошей. Сказав, треба гарну вітрину для Ромчика. Ми вже замовили. Все буде гарно, з підсвіточкою. Буде більше, краще розкладений прапор. Стус сказав, що ми село і люди. Я сказала, добре, ми погоджуємося на це село і люди. Боже, мені так подобається. Так, якось... Таня ваша прийшла, каже, о, то така гарна. Стус сказав, до свідос, це все. Насправді, оця кепка, якщо ви подивитесь на Романі фотографії, то він всюди в ній. Тобто він її носив, вона з фронту, вона пахне ним, пахне фронтом. І я її прям від серця відірвала, мені дуже не хотілося її віддавати. Але в мене ще є там якісь речі. Саме з фронту зрозуміло, що цивільний одяг то таке. Це холодноярський прапор, це Романі побратими. Самі його зробили на похорон і накривали ним труну. І я подумала, що а місце цього прапору точно в музеї. Чого в музеї? Чого в будиночку Шевченка? Тому що це було місце, де Рома відпочивав душею, він дружив з Мироном Гордійчуком, і він страшенно любив це місце і дуже переймався, взагалі переймався збереженням історичної тяглості і розуміючи, що там державні установи можуть бути іноді в скрутному фінансовому становищі, він в своєму неформальному заповіті перед оцим бойовим виходом, на якому він, точніше, це завдання, він розвідник був, загинув, він написав такий неформальний заповіт, і там, власне, він заповідав будиночку Шевченка там певний відсоток від всіх виплат, які будуть надходити на його ім'я. І саме тому тут знаходиться ця експозиція, тому що це так трохи дивно, да, коли ходиш там будинком, де жив Шевченко, і тут раптом Роман Ратушний. Да. Справді, дуже багато наших поетів і письменників, особливо зараз, після вже вторгнення цього повномасштабного, 24 лютого, їх на війні дуже багато. Тобто це одна сторона. І зрозуміло, що вони пишуть про війну зараз, а не про щось інше. Інший бік – це люди, військові, або не професійні військові, добровольці, але люди інших професій, які почали писати на війні. Але там простежується конкретний такий репортажний жанр, тобто це сюжетні історії. Це не є от те, що ми називаємо там високою поезією, та? Хоча переважно римовані, той же Валерій Пузік або Макс Кривцов. Це люди, які воюють вже декілька років, там, з 14-го, з 15-го, 16-го року. Тобто це явище потужне, а воно однозначно існує. Хай би хто як хотів там закривати на це очі і не сильно там прагнув це офіційно видавати, тому що, скажімо, у тих, хто являє собою цех
Да? У них виходять книжки, де теж щось там є. Але я думаю, що зараз нарешті, можливо, підтягнуться вже такі знані видавництва, тому що далі закривати очі на це явище вже не випадає. Розумієте, я не працюю як професійний письменник, який там сідає і пише певний обсяг, і йому треба, у нього там або треба завершити якийсь там твір, у нього є якась ідея, він нею живе, або у нього там якийсь дедлайн, він мусить здати щось там видавництву. У мене такого нема. У мене вірші з'являються спонтанно. Переважно я їх пишу як пост-допис в Фейсбуці. І тому, скажімо, ця ритміка, вона не змінилася. Ці спонтанні виникнення поезії, вони там далі якби і продовжувалися. Мене надихав, правда, не інші речі, згорілий, зруйнований Майдан. Мене надихав порожній Київ, повністю весь перегороджений блокпостами, коли ми їздили змійками, без світлофорів, там як завгодно, не туди заїхав, розвернувся по встрічці. Про натхнення взагалі дивно говорити, ви розумієте? Це може бути від якоїсь спонтанної, великої, дуже сильної, такої смішної, як в дитинстві чи в юності, там нерозділеної, чи просто там не виявленої закоханості, до просто якогось літнього вечора на березі річки. Я зараз скажу знову ж таки про звичайні банальні речі, які нас оточують, які ми бачимо щодня, але твоя оптика, твій погляд бачить в цьому цю вічно свіжу красу, тому що коли ти перебуваєш в моменті, тут і зараз, все завжди красиве і вічно свіже, і воно завжди надихає будь-що. Це фантастично, просто дійсно, якщо уявити собі, цей березень чи це квітень був вже, я не пам'ятаю, словом, і уявити, що тут просто немає жодної людини. В Києві оця лунка тиша, тому що зараз цей сірий шум, його чутно машини, дороги, а тоді ж просто, будь-який звук, якщо це там вила сирена, то це просто як реально міфологічна сирена звучало. Так само всі ці обстріли, всі ці вибухи, вони ще й відлунювали, тому що порожнє місто було, і не було машин, і відповідно було дуже тихо. Але при цьому, я не знаю, це таке було дивно. Такий як сьогодні теж сонячний день був, все це порожнє, все це під обстрілами. А ти тут стоїш, наче під омофором, під якимось склепінням, такого захисту. І на диво це породжує якийсь такий піднесений стан. Як каже моя дуже хороша подруга, яка не просто знає всіх наших там культових поетів, яка дуже багато там для них зробила і робила там їхні вечори. Вона починає свою розмову, значить так, поезію я не люблю. А тепер люди зрозуміли просто і побачили, що, напевно, на даний момент це не просто якесь там відірване від життя високе мистецтво, де люди через якісь символи висловлюють свої якісь емоції, а що це просто безпосередньо м'ясо, безпосередньо те, що вони самі переживають.
Я би не називала це травмою, тому що є таке поняття, як травматичне зростання, та я називала би це спільним досвідом. Це колосальний спільний досвід, в якому є не тільки біль і травма, в якому є і зростання, і усвідомлення, і самоусвідомлення, і переосмислення, і трансформація. Ну, тобто це колосальний досвід, але спільний, в якому задіяно вже там не 10 тисяч, не 20 тисяч людей, а дійсно вся країна.